Київенерго копає, діти розбивають голови. У столиці 4-річний хлопчик вийшов на прогулянку з мамою, зачепився за кочегуру і розбив голову об люк. Все через те, що компанія регулярно перекопує дитячий майданчик, під яким пролягають труби, і залишає все у вирвах і ямах. Так триває вже кілька років. Київенерго каже, там майданчику не місце, бо проходить теплотраса. Натомість мамі 4-річного хлопчика, якому через безгосподарність наклали шви, увірвався терпець. І справа набрала розголосу. Наталка Сачалко продовжить. Розриті і залишені ділянки в дворах для нас, на жаль, уже стоїть якимсь звичним і прийнятним явищем. Але найстрашніше, якщо така ситуація стає звичною на дитячому майданчику. Попри цей майданчик, Анна веде сьогодні свого 4-річного Святика, міцно тримаючи за руку. Бо вчора півхвилини вільного бігу для хлопчика тут завершилися розбитою голівкою. Що в тебе страпилося? Що в тебе тут на голові? Кров йшла? Чого? Я впав. Впав? А де? Покажи, де ти впав. Отут. Хлопчик перечепився за вирви, які тут повсюдно, і вдарився головою об каналізаційний люк. У наслідок тепер на лобику два шви. Через це терпець Анні увірвався, і вона вирішила, потрібно робити розголос. Мінімум 3 місяці тут було зовсім все розрито повністю. 2 тижні назад просто прикопали оцю сторону, зробили те, що зараз ви бачите. Це, певно, вони вважають, що закопали. Каже, роботи «Київенерго» виконують ще з 2015-го. Техніка працює зазвичай недовго. Проте ями та горби після неї стоять місяцями. Ось ця от яма, тут вже 3 місяці. Тут ж ногу хтось зламав. Тут, по-моєму, або парень, або молодий чоловік упав сюди, зламав ногу. Сьогодні від самого ранку кількомісячні ями раптово приїхали заривати. Анна впевнена, причина у вчорашньому розголосі. На цьому об'єкті раніше працювали? Не працювали. Ми з іншого об'єкту. У нас свій участок, а ми допомогу прийшли. Детальніше, кажуть, запитуйте в керівництва. Питаємо. Відповідають. Люди винні самі. Місце розриття було огороджено інвентарними огородженнями та сигнальною стрічкою. Звертаємося до киян з проханням дотримуватися заходів безпеки в місцях проведення аварійних робіт на тепломережах. Уважно слідкувати за дітьми. Місцеві мешканці сьогоднішні раптові активності з наведення порядків вже навіть не тішаться. Сьогодні закопають, через 3 дні розкапують. Тривале наведення ладу після ремонтних робіт може каратися, каже юрист. Для цього пожильцям необхідно звертатися до місцевої влади, а ті зі свого боку зобов'язані складати на порушників приписи. В приписах може бути встановлений конкретний термін, приблизно 10-15 днів. Якщо вона це не виконає, місцева влада має право притягнути її до адміністративної відповідальності. Тільки свідомість, самосвідомість мешканців, яким це заважає, може вплинути на дії компанії. Анна налаштована рішуче. Каже, після відвідин із сином лікаря прямує сьогодні до поліції та районної влади. Це вже не може так продовжатися. Нужно зрозуміти, хто несе відповідальність за те, що тут не убрано, не закопано, не завершені роботи. Наталка Сичалко, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.